Як сучасна людина зреагувала б на пропозицію боротися проти COVID-19 шляхом вирубування лісу? Ну, просто стендап-жарт якийсь. А в часи просвітництва, епоху розвитку науки та філософії, такі ідеї сприймалися абсолютно серйозно. Мовляв, вирубування лісів посилює вітри, які розносять здорове повітря. А ще це дозволяє висушити болота та перезволожені лісові ділянки. Адже користі з них ніякої, комарі кусають, а вода смердить. Тоді люди відчували себе власниками природи. І це не голослівна фраза, а цитата відомого математика, автора системи координат Рене Декарта. Так було до того часу, поки мова не зайшла про зміну клімату та світову водну кризу. І коли все ж прихопило, людству довелося думати над вирішенням глобальних екологічних проблем. Як болота пов'язані з нагріванням планети? До сьогодні в природокористуванні є багато міфів, які належить розвіяти. Як-от міф про абсолютну користь від осушення боліт. Болота та заболочені території в Україні колись простягалися на десятки тисяч квадратних кілометрів. 65 тисяч квадратних кілометрів, якщо бути точним. Щоб уявити, це як площа Литви. Проте більша частина цих боліт тепер зневоднена. За осушення українських боліт серйозно взялися науковці Російської імперії. Пізніше їхню справу продовжили в Радянському Союзі. За цей час вдалося осушити площу, яка майже дорівнює площі найбільшої області України – Одеської. Де залишилися болота в Україні? Знайти їх можна як у горах, так і біля моря. Але щоб зрозуміти, що таке болото напевне, варто побувати на Поліссі. Підземні води тут фактично на поверхні та вдосталь опадів. Тож зайва вода успішно акумулюється в болотах. Такий запас води в болотах – це постійна небезпека підтоплення для поселень та сільськогосподарських угідь. Тож немає болота – немає проблеми. Ну ось, інша справа. Колись нікому не потрібне, окрім комарів, болото тепер приноситиме гроші. На осушених землях можна видобувати торф, альтернатива газу та нафті, або вирощувати культури. Осушення болота приносить самі вигоди з точки зору людини. Але ті, хто досліджує це питання ґрунтовніше, знають. Осушення запускає природні процеси, непомітні людському оку. Вивільнення вуглецю в атмосферу. Одна з особливостей рослин на болотах – це те, що у вологих безкисневих умовах вони не можуть повноцінно перегнити. Тож сполуки, які містилися в їхніх клітинах, переходять у торф. Там вони буквально консервуються. Серед них є і вуглець. Як тільки з болота відводиться вода, у торф проникає кисень. І вуглець, який зберігався в болоті тисячоліттями, знову повертається в атмосферу. Там він може лишитися ще на тисячу років, не даючи планеті охолонути. Механізм накопичення та вивільнення парникових газів з боліт спрацьовує не лише з СО2, але й з метаном, оксидами азоту тощо. Зниження рівня ґрунтових вод. Торфовище у своєму природному стані – це банк не лише для вуглецю, але й для прісної води. Запаси підземних та ґрунтових вод варіюються залежно від погоди. Коли вода з торфовища відходить, рівень ґрунтових вод знижується. А от болото – це місце, де постійно є вода, хоч би на якій глибині. Отже, воно може позичати воду річкам у посуху. Тривалі пожежі. Осушене болото, у глибоких шарах якого вже немає води, але куди потрапив кисень, рано чи пізно спалахує вогнем. Це жахливе, абсолютно некероване явище. На поверхні така пожежа проявляється лише димом. Вогонь під землею. Пожежі на торфовищах часом тривають місяцями, поки не підуть тривалі дощі. Проте загасити їх повністю неможливо. Зваживши всі за та проти, розвинені країни, які раніше осушували болота, у 21 столітті намагаються всіма силами повернути їх до первісного стану. Такі проєкти також є в планах України.